Україна фактично вже за кілька кроків до підписання угоди про асоціацію, адже до саміту Східного партнерства у Вільнюсі лишається всього-навсього 3 тижні. Водночас таке враження, що асоціація як ніколи далека від України, а все через проблеми невирішення, проблеми вибіркового правосуддя та, зокрема, справи Юлії Тимошенко. Про перспективи, які залишаються для України, ми поговоримо з відомим політологом Олексієм Гаранем, науковим директором Школи політичної аналітики і професором кафедри політології Києво-Могилянської академії. Пане Олексію, рада вас вітати в цій студії. Дякую за запрошення. Тож, як ви оцінюєте нинішні події у Верховній Раді? Знаєте, я б сказав, ви сказали, що ми за кілька кроків. Я б сказав, ми за півкроку, насправді. Ми за півкроку до підписання цієї угоди. І дійсно, я думаю, що якщо буде вирішено питання по Тимошенко, то воно буде означати прорив. Алло, Вікторе, привіт. І можливості для вирішення зберігаються. На жаль, це затягується. Затягується небезпечно. Ми весь час бачимо якісь нові аргументи з боку Банкової, з боку спікерів партії регіонів. Але в той же час вся можливість зберігається. Як довго вона ще буде зберігатися? Скільки в нас є днів чи годин? Ну, я не знаю, наскільки справедливими є інформація про ультиматум, який наче є від місії Кокса-Квасневського. Мені важко сказати, верніше, не ультиматум, а те, що там сформульований дедлайн в 48 годин. В принципі, 18 листопада буде прийматися рішення Європейським Союзом на базі рекомендацій місії Кокса-Квасневського чи підписувати угоди в Вільнюсі. І це рішення буде прийматися не тільки Європейським Союзом, бо потрібно не тільки рішення керівництва ЄС, а й рішення всіх країн. А от якщо не буде вирішення питання по Тимошенко, то частина країн вже заявила, що вона утримається від позитивної рекомендації. Значить, мені здається, що Банкова, тобто особисто президент Янукович, який міг би швидко вирішити це питання, він його затягує для того, щоб виторгувати для себе найкращі умови. Тобто, як відпустити Тимошенка, але при цьому щось зробити так, щоб було все-таки більше по його, а не по тому, як вимагає Європейський Союз. Але ще раз кажу, що ця позиція, вона є доволі небезпечна. Не можна тягнути до останнього моменту, не можна. Тому що процес прийняття рішень в Європейському Союзі, він є достатньо і бюрократичний, і він залежить від 28 країн. Це так. Я, власне, хотіла вас запитати, з якими аргументами чи останніми козирями Кокс і Квасневський приїхали до президента Януковича. Якщо говорить про ультиматум, то наш президент відомий тим, що він не любить ультиматум. Не любить ультиматум. Я не думаю, що це було сформульовано саме як ультиматум. Це могло бути сформульовано в іншій формі, в дипломатичній формі. Сказати, що далі відступати не можна. У вас залишилося, на жаль, мало часу. Обидва є дуже досвідченими політиками. Квасневський відомий своєю дипломатичністю. У нього він мав добрі стосунки і з Кучмою, і з Януковичем вміє знаходити спільну мову, і за позицію, тобто він є дуже гнучким. І я думаю, що той компроміс, який вони запропонували, тобто взяти за основу законопроект Лабунського, він дійсно є компромісом. Тому що з одного боку Тимошенко, виїжджаючи за кордон на лікування, вона перестане формально бути ув'язненою згідно з цим законопроектом. Але з іншого боку, це не буде ані актом амністії, ані актом помилування, чого не хоче робити Янукович. Тобто це не буде актом юридичної реабілітації Тимошенка. Тимошенка на це погодилася. Вона, очевидно, очікує, що реабілітація відбудеться тоді, коли буде рішення Європейського суду з прав людини, а воно очікується навесні. І тоді, очевидно, Європейський суд з прав людини, він скаже, що рішення щодо Тимошенка, воно було порушено право на справедливий суд. І отже, вирок суду не є дійсним. Але це буде навесні. Але нам потрібне рішення зараз. І от компромісне рішення якраз на базі цього законопроекту Лабунського і запропонували Кокс-Квасневський. Таке моє бачення ситуації. Тобто Янукович насправді не хотів би. Він хотів би, щоб Тимошенка залишилася в статусі ув'язненої. Щоб після лікування вона мусила повертатися в Україну. І очевидно, що от навколо цього і йде торг. Тому що законопроект Лабунської регіонали не хочуть проголосувати просто так. Вони хочуть вносити в нього поправки. А можна внести стільки поправок, що він геть зміниться. Тому очевидно, навколо цього відбувається от зараз, ну, з боку Банкова я це називаю торг. З боку місії Квасневського це пошук компромісу.
Але часу і на торг, і на пошук компромісу особливо немає. Чи задовольняться європейці тим, що Юлія Тимошенко, наприклад, буде звільнена з в'язниці до 18 листопада? Чи вони хочуть, щоб вона вже була у Шаріте? Наскільки часу є? Бо якщо рахувати з дня ухвалення закону, не так багато часу на апеляцію, на судове рішення, наприклад. Чи встигнуть наші законодавці до 18 листопада? Чи вони розраховують все встигнути до самого Вільнюсського саміту? По першій частині я не знаю, як це процедурно зробити і технічно. Тут є дійсно момент. Але коли ви поставили другу половину питання, відповідь на це однозначно. Якщо буде вказівка з Банкової, то безумовно партія регіонів проголосує. Ну, ми чули заяви Колесніченка про те, що Янукович не впливає, ну, ми всі розумні люди, і ми розуміємо, що впливає. Наприкінці літа пан Колесніченко подав законопроект, де взагалі запропонував викреслити Європейський Союз як нашу мету. А президент Янукович зібрав депутатів регіоналів в Зоряному в кінотеатрі і сказав, що ні, митний союз не виходить, ми рухаємося до угоди про асоціацію. І всі, навіть противники євроінтеграції, сміливо взяли, вірніше, не сміливо, але мусили взяти під козирьок. Тому я думаю, що рішення, ми маємо бути реалістами, рішення приймаються не фракцією регіонів, рішення приймаються на Банковій. Спікери від партії регіонів лише озвучують цю позицію. Тобто європейці задовольняться рішенням з Банкової? Чи вони будуть чекати все ж таки до судового рішення? Я намагаюся зрозуміти, коли Юлія Тимошенко має найостанніший шанс вийти на волю. Або до 18 листопада, коли зберуться міністри закордонних справ Євросоюзу в Люксембурзі. Ну, ви знаєте, чи вона сидітиме до самого Вільнюса? Ні, я думаю, що до Вільнюса вона має бути на лікуванні в Німеччині, і це, згідно з законопроектом Лабунської, буде означати, що юридично вона вже не має статусу в'язнення. От я думаю, це те, що Європу б задовольнило. Ми маємо зрозуміти, що і Європейський Союз, і сама Тимошенко, вони пішли на значний компроміс. Вони зняли частину своїх первинних вимог. Тому що первинна вимога полягала в повній реабілітації Тимошенка. І більше того, Європейський Союз говорив про те, що вона має можливість взяти участь у виборах. В тому числі 2012 року. Це не відбулося. І зараз це питання не ставиться. Тобто, якщо буде питання реабілітації, то воно буде вирішуватися по інших каналах. Через Європейський суд з прав людини. Тому я і кажу, що з боку Європейського Союзу і Тимошенка це дійсно компроміс. Тепер потрібно, щоб свій крок зробив президент Янукович. Чи може президент Янукович розраховувати на угоду наступного року? Ви знаєте, тут виникає дуже багато ризиків, тому що ситуація в світі змінюється, вона швидко змінюється. І більше того, ми маємо думати про ситуацію всередині країни. Очевидно, що президент Янукович зацікавлений в тому, щоб ситуація стабілізувалася. Щоб вона стабілізувалася напередодні президентських виборів. Грошей в казні немає, не вистачає. Потрібні гроші. Якщо у нас буде угода про асоціацію, якщо буде підписана, вона не буде ратифікована, але вона вже буде підписана, угода про асоціацію, то Європейський Союз сказав, що він готовий надати кредити, він готовий надати технічну допомогу, і очевидно, що це буде важливий сигнал для іноземних інвесторів, в тому числі і для Міжнародного валютного фонду. Ми розуміємо, що якщо буде угода про асоціацію, то тоді і Європейський Союз, і Сполучені Штати будуть через своїх представників Міжнародного валютного фонду теж говорити про те, що Україні треба надати сприяння, в тому числі для протистояння тому шантажу, який іде і з боку Росії. Тому я думаю, що це насамперед потрібно і Україні, і президенту Януковичу. Тому, а з боку Європейського Союзу, розумієте,
ми не можемо прогнозувати, як будуть... Тобто, я думаю, що зацікавленість Європейського Союзу в асоціації з Україною, вона лишається, але буде діяти дуже багато інших зовнішніх чинників. Свої вибори, ситуація на Близькому Сході, ситуація в Афганістані, десь якась, значить, економічні проблеми, треба буде своїм допомагати. Невідомо, який буде розклад тоді з Росією, а можливо, потрібна буде підтримка Росії для того, щоб протистояти якимось там ситуації в Афганістані або в Сирії. І потрібна підтримка Росії. Розумієте? Тобто ситуація впливає дуже багато чинників. А угода готова. Угода більше тисячі сторінок. Вона парафована. Там прописані різні речі. І що потім вертатися до цієї угоди? Щось доробляти? Щось змінювати? Це теоретично можливо, але це складний процес. Знову ж таки, не варто ризикувати. Цілком з вами згодна. Дуже дякую за цю розмову. Це був Олексій Гарань, політолог, науковий директор Школи політичної аналітики. Колеги, будемо сподіватися на те, що угода про асоціацію таки буде підписана, а депутати таки... Сподіватися на здоровий глузд, який виявить наше керівництво. Я, власне, хотіла так завершити, що депутати нарешті дійдуть до компромісу і ухвалять рішення, яке буде вигідне національним інтересам України.